Як свідчать літописи, село Торчиця є древнім містом Торчевськ. На території села знайдено кам'яне вугілля раннього кам'яного віку. В центрі Торчиці під час ремонту дороги знайшли невеликий горщик зі срібними та мідними монетами. До революції землі села тягнулися по правому березі річки Торч від Василихи до Винарівки. Не випадково біля Юрківки знаходиться село Торчицький степок, а біля Винарівського лісу – Торчицький ліс. У селі нашому проживають хороші і працьовиті люди. Багато в нас є орденоносців у селі. У селі проживає два заслужених працівники сільського господарства. Це механізатор Гаєр Валерій Анатолійович і цимбал Ганна Олексіївна Доярка, яка багато років працювала в нас на фермі. У нашому селі народився герой Радянського Союзу Фесенко Олексій Гордійович. Ось у цій книжці видатні постаті Ставищенщини Губський Кузьма Давидович. Він працював багато років директором заводу під час війни і працював начальником чи міністром почтового зв'язку. І це дякуючи йому у Ставищах ото збудований відділ зв'язку. Це дякуючи йому. Він теж виходить в наше село. І він разом з тим і брат нашого героя Радянського Союзу Фесенка Олексія Гордійовича. У нашому селі проживала вже, звичайно, покійна вовкодав Надія Григорівна. Дуже не можна про неї не згадати. Вона багато разів була, мала дипломи виставки народного господарства, бронзові, срібні. І має нагороди, і орден Трудового Червоного Прапора, і орден Трудової Слави, і там багато медалей має. Оце такі найбільш такі в нас відомі люди у селі проживають. В 1896 році відкрили початкову школу з 4-річним навчанням. На той час там навчалося 75 дітей. Цікаво й те, що в 1915 році, коли точилися воєнні дії Першої світової війни, в церковно-парафіяльній школі навчалося 110 першокласників і 47 першокласниць. Працюючи з дітьми і педагогічним колективом, потрібно бути справедливою і любити свою роботу. Тоді будуть і результати праці, і взаємоповага, і розуміння. Ми маємо спортивний зал, ми маємо прекрасні ігрові майданчики, маємо комп'ютерний клас, маємо можливості всі для навчання, виховання і розвитку. Проте діток з кожним роком зменшується. Ну, я думаю, що якщо щось зміниться в країні, зміниться у самому селі, в районі, то це все налагодиться. Що такій проблемній ситуації? Немає людям де працювати. Люди їдуть на заробітки в Білу Церкву, в Київ, і відповідно виїжджають і молоді сім'ї. Дуже жалко, виїжджають дуже хороші дітки, покидають школу. Ну і ті дітки, які в нас навчаються, вони всі дуже хороші. В нас немає діток, які б мали таку нехорошу поведінку. У нас усі дітки слухняні, прекрасні батьки і дуже хороші люди. Комфортом і затишком вабить дошкільний навчальний заклад. Сюди залюбки кожного ранку поспішають 20 малюків. Як бачимо, тут їм подобається, та й не дивно. Своїми працьовитими людьми славиться село. Серед них Валерій Анатолійович Гаєр та цимбал Ганна Олексіївна, заслужені працівники сільського господарства колишнього СРСР. Та й варто назвати і голів колгоспу. Це Іван Бащенко, Трохим Паламарчук, Андрій Романченко, Роман Мазурук, Микола Проценко та Віктор Іваненко. І незалежно від професії і місця роботи, великої вдячності заслуговують всі жителі села, бо ж кожен з них доклав чимало зусиль в розвиток і розбудову рідної Торчиці. Звичайно, хочу всім побажати здоров'я, щастя, миру на землі, радості і вірити у краще життя, надії і любові. Ну, я побажаю їм, найперше, це зберігати традиції, які були, ну, які були ще з давніх віків. Щастя, здоров'я, благополуччя, всього самого найкращого, і щоб довго жили. Ну, саме перше, я побажаю здоров'я, тому що здоров'я – це саме головне в житті, його потрібно берегти. Ну, всього самого найкращого, щоб в сім'ї, ну, була любов, щоб розуміли одне одного.
По-перше, я побажаю здоров'я, щастя, злагоди, щоб всі завжди розуміли один одного, щоб ніколи ні в кого не було ніяких конфліктів. Ну, щоб вони не забували ніколи свій рідний край, щоб завжди пам'ятали про свою батьківщину, здоров'я, щастя і злагоди. Ну, я тут виріс, я люблю його, за що саме то, що воно красиве тут. Ну, перш за все, хотілося побажати, щоб вони не забували, де вони народилися, і пам'ятали про свою батьківщину і цінували її.